Список кулінарних побажань до новорічного столу в пані Валентини чималий. На Новий год холодця звари. Ага. А що, ага? А потім пойти торт купити. Олів'є. Да, крабовий салат можна, печеночний можна, курочку, гусочку зажарити. І як це вплине на фігуру, пані Валентина не переймається. Калу, без калорії, звиняюсь, куди ж? Дерево без калорій, гляньте, яке, один стовбур залишився. Все, калорій немає, воно здохло. Так і чоловік. Да. Без улюбленого салату з майонезом не уявляє свята і пан Валерій. Олів'є. Холодец, шампанське, водочка, сало. Потім ми в течение года згонимо. Нас зроблять так, що ми самі згонимо їх. Ганна теж готує олів'є. Каже, зазвичай таке не їсть, але під Новий рік собі дозволяє. Втім, до салату додає якомога більше інгредієнтів зі здорової кухні. Замість ковбаси використовує варене куряче м'ясо. Курицю важливо не переварити. Її потрібно варити хвилин 15, іначе вона буде сухою. Перетворювати Новий рік на свято для шлунка Ганна не збирається. Як-то сложилась традиція, і щоб створити відчуття Нового року, я завжди на Новый год готовлю оливье и покупаю мандарины. Ну, это какое-то такое, наверное, воспоминание из детства, какие-то такие детские ощущения, чтобы вот это вот поддерживать, готовлю оливье. Набрати зайвого за свята дівчина не боїться. Я, в принципе, особо и не поправляюсь. Я отношусь к тому типу людей, которые едят и не толстеют. Професійні кухарі зазначають, здорова їжа може бути смачною, тож пропонують експериментувати з набором інгредієнтів. До столу радять подати легкий салат з печеного гарбуза, м'якого сиру та зелені. Заправити його можна кисло-солодким апельсиновим соусом. Апельсиновий фреш, сок апельсина, мука, сливочне масло. Також прикрасить святковий стіл салат «Цезар». Для нього знадобляться яйця, помідори, м'ясо курки, зелень, сухарики та соус. Салат «Цезар» він більш калорійний і більш питательний. Тобто ж салат «Цезар» можна просто покушати, без нічого, а салат з печеним гарбузом желательно покушати з м'ясом. Ну, якщо дівчинка на дієті, можна без м'яса. Якщо ж після новорічних вихідних стали на ваги, а там плюс, варто змінити раціон та додати фізичних вправ. Це радить фітнес-тренерка Оксана Деркач. Ні в якому випадку не кидатися в крайності, не садитися опять-таки на голодовки, і там я сьогодні не їм, у мене там розгрузочні дні, і все остальное ні. Все бросати, там прискачати, от ці от скрутки, як у нас люблять, да, там посмотреть в Ютубі і вирішити, що вони теж все можуть. Ні. Планка полезна, але при правильному її виконанні, тому планку теж тримати потрібно правильно. А ще багато зайвих калорій в алкоголі. Фахівці радять споживати його з розумом і не змішувати. Алкоголь можно употреблять только в чистом виде, то есть не смешивая его ни с какими, скажем так, газированными напитками, то есть и лучше, конечно же, его закусывать. Игристые вина, это вообще, в принципе, их нужно пить, это фуршетная больше составляющая, его нужно бокал выпить и достаточно. Коли ж зі спиртним все ж перебрали, то вранці треба пити багато води та більше відпочивати, радять лікарі. А ще в нагоді стануть курячий бульйон, знеболювальні та сорбенти. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».